Подорож навколо світу – це була мрія. Лео, розкажи нам, скільки коштує навколосвітня подорож? Давайте подивимось бюджет. Я просто здійснюю свою маленьку мрію. Я би назвав самими цікавими країнами ті, в яких ти 39,5, ти обливаєшся потом, відчуття, що в тебе зламані кістки. Чоловік 50. Вигорання. Як це подорожувати самому? Я приїду додому і ми це все збираємо. Плюс у мене в рюкзаку намет, у мене там спальник, у мене там кухня, у мене там все. Плюс 35, а там спалюють тіла людей. Що б ти порадив людям, які б теж хотіли так подорожувати, в'єтнамки чи бразильянки? Всім привіт! Ви на каналі Travel Дівчина, і сьогодні ми зустрічаємось з нашим другом Лео, який зараз подорожує по В'єтнаму. Хочемо позадавати йому питання про його подорожі. Я думаю, вам буде теж цікаво послухати мандрівника, який об'їздив 45 країн. Так, а ось підходить наш Лео. Привіт, Лео. Що? Багато сьогодні людей? Як ніколи, так? Пляжний сезон починається. Да, почався. Зустрілися ми з Лео. Привіт, Лео. Привіт. Сьогодні хочемо позадавати тобі коротенькі запитання про твою велику подорож, якщо ти не проти. Якщо у вас є довші, давайте довші. І перше запитання: звідки ти родом і який шлях пройшов до своїх подорожей? Так. Продовжуємо відеощоденник навколосвітньої подорожі Leo on the road. Подорож навколо світу триває. Доберемося до екватора. Я в офісі поліції Ріо-де-Жанейро. Вас вітає сніжна Аргентина. І як Дон Кіхот. Тигдин, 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 тигдин. Хай живе Ловоський автостоп. Місто Переяслав, древнє князівство Київської Русі. Київ, Чернігов, Переяслав. Я з Переяслава. Буквально десь тиждень тому я мало не загубився на найбільш туристичному острові В'єтнама, на Фукуоці. Мене спитали: Лео, а де ти? Ми тебе начебто загубили. Я сказав, як я тут можу загубитися, якщо я з планети Земля. А як я сюди дістався? Дивимося далі. В попередньому житті, я це так назву, бо 25 років я був інженер комп'ютерних систем. Але все життя були думки про те, щоб зазирнути, а що в нас за горизонтом. Власне, те, що й ви робите. Далі, друге запитання: коли і як з'явилася ідея подорожі навколо світу? Страшно інтересно. Саме оцю ідею сформувати, що це буде саме подорож навколо світу, вдалося, напевно, років 20, як такий свій максимум, як самий свій найвищий ліміт, який ти зможеш. Не хотілося просто з'їздити з точки А в точку Б, приїхати в зворотньому напрямку, після того поїхати в точку С, після того знову приїхати додому і так далі. Хотілося наставити точок на карту і потім з'єднати їх лінією. І це повинно було якийсь сенс мати, і врешті намалювалося таке коло навколо планети. І на сьогодні, я думаю, що вже пройдено десь 3/4, напевно. Уже позаду Східна Європа, Африка з півночі на південь, спочатку Південна, потім Північна Америка, Океанія, Фіджі, Австралія, і зараз ми тут, в Південно-Східній Азії. І є відчуття, що попереду найважчий етап. Це в тебе було довготривале планування чи імпульсивне рішення? Це було довготривале планування з нанесенням точок на Google карти. І це було наскільки довго, що те, що на карті, воно вже зробило свій відбиток десь у голові. І, власне, коли, наприклад, я переходив кордон із Кенії в Танзанію, я вже знав, якого кольору будинки, другий поворот направо, і ось тут має бути контрольно-пропускний пункт. Десь так, але не без імпровізації зараз. Але це було виважено, це не була втеча від самого себе, це не був пошук самого себе. Це скоріше той стан, те місце, в якому я хотів бути, тому в подорожі мені нормально. Не спати ночами, пити, що попало, їсти, коли прийдеться, але ж воно все заради чого. Вершина Кіліманджаро, он вона. Які ресурси потрібні для навколосвітньої подорожі? Давай з того почнемо, що подорож навколо світу – це була мрія.
Це така штука з дитинства, якій не дали вмерти. Що треба, щоб здійснити мрію? Може це звучатиме банально. 2 ресурси – час і гроші. Тобі треба час, люди вічно не живуть, та? І треба гроші. І ці ресурси, вони майже взаємозамінні. Якщо в тебе багато часу, немає грошей, ти можеш їхати автостопом. Якщо в тебе немає часу, ти зав'язаний на якісь обов'язки, роботу, бізнес, контракти. Ти не можеш все то лишити, в тебе є 5 чи 10 днів. Ти просто береш приватний літак і мчиш на другий кінець планети, так? Якою була ваша перша країна і які були перші враження? В цій подорожі першою країною була Польща. В Польщі я вже бував до того, напевно, разів, я не знаю, 6-7. Тому Польща для мене не була новою. І це була зима, і я намагався рухатися максимально швидко. І, напевно, справжня подорож для мене розпочалася вже в Африці. Після Польщі була Словаччина, Угорщина, Сербія, Болгарія і Туреччина, але це було проїхано менше, ніж за місяць. Справжні пригоди вже пішли, напевно, із Ефіопії. Чи були моменти, коли хотілося все зупинити і повернутися додому? Я думаю, що мозок людини влаштований так, що вона намагається зберегти щось добре і намагається забути, викинути з голови якісь погані моменти. Я думаю, це бере коріння, це бере свій початок від інстинкту самозбереження. Кинути все, попрощатися з мрією навряд чи. Я ставлю собі запитання зараз, чи хочу я додому. Так, хочу. Але чи хочу я, щоб подорож завершилась? Ні. І, напевно, от цим керуючись, я зараз намагаюся будувати більш складніший маршрут і якось його, не те, щоб продовжити його в часі, але продовжити його от емоційно. А ну, Лео, розкажи про свою подорож триденну через Африку. Чим вона тобі запам'яталася? Це йде мова про поїзд з Дар-ес-Салама, який курсує через всю Танзанію і приїжджає в Замбію. В теорії він мав би їхати 2 доби, а він їхав цілих 3. Ти приїжджаєш на вокзал, береш квиток. На вокзалі ти можеш бути єдиний пасажир. Так як цей поїзд їде за кордон, ти витрачаєш всі місцеві гроші, вони тобі вже не знадобляться, і поїзд відправляється ввечері. Цей поїзд може бути перенесено, цей поїзд може бути скасовано. Якщо це відбувається, ти залишаєшся без грошей на вокзалі десь посеред африканського мегаполіса. Що, власне, являє собою сам поїзд? Це 6 вагонів. Із них 1 вагон – ресторан, в якому подають смажену касаву, курку, рис. Звичайна проста африканська їжа. А наступний – це вагон, в якому продають пиво 1 літр $1, який набивається місцевими під зав'язку, в якому майже не працює освітлення. І 4 вагони, власне, для пасажирів. І на 3-й день їде одна велика дружня компанія. Ну, з ким ти там познайомився, кого зустрів в цьому поїзді, в Африці? А ну, розкажи мені. Її величність дорога дарує тобі багато друзів, але одним із таких найбільш емоційних знайомств саме в Африці я би виділив дівчинка із Японії, мандрівниця. Її звати Садзукі, її прізвище Сузукі, вона живе в місті Тойота. Ну, я її лагідно називав Кавасакі.
Ми приїхали в Замбію і ми волонтерили в місцевій школі. В тій школі до 100 маленьких учнів. Школа існує на пожертви. І Садзукі привезла з Японії костюм сумоїста. かっちょい残ったかも Ну і я, власне, напевно, по своїй комплекції, а може просто визначили, що я більше ні на що не здатний. Я, власне, і мав продемонструвати японське мистецтво сумо. Я думаю, що це залишило якісь спогади у африканських дітей. Я боровся з фізкультурником, я боровся з вчителем трудового навчання. Обидва рази я програв, я трошки піддався, тому що вчитель – то поважна людина в школі. Чи були країни, куди ти хотів потрапити, але не зміг? Я думаю, такі країни ще є і зараз. Я сподіваюся, що я зможу в них потрапити. Наступними на маршруті мають бути Китай, після того вихід через Тибет в Непал, Індія, далі, можливо, Пакистан, Афганістан. А про ті країни, які були до цього, можливо, тому що це був початок подорожі, може я був такий несміливий, зелений, мало знав, як то правильно зробити, але все-таки швидше юридичні обмеження. Я хотів потрапити до Сирії із Туреччини, але в той час в Сирію зайшли російські війська. Ще однією країною, в яку мені не вдалося потрапити, був Судан. І причина знову у війні. Це вже не було вторгнення ззовні. А Судан закрив кордони. Я мав їхати вздовж Ніла по Африці в Єгипті і переходити кордон. Там є, значить, озеро Насер. По ньому ходить паром кожен четвер. Ти на тому паромі щось до 2 діб, якщо мені пам'ять не зраджує зараз, бо це була, власне, тільки теорія. Потім, прибувши в Ваді Халфа на стороні Судана, ти маєш сісти на поїзд, приїхати в Хартум, в столицю Судана, і піти в поліцію, стати на облік. Такі от африканські реалії, але це не вдалося. Як я вже сказав, кордони Судана були закриті. Яка країна стала для тебе найбільшим відкриттям? Я, напевно, раніше в інтерв'ю називав Ефіопію, але, можливо, зараз я свою думку зміню. Я би хотів виділити Перу. Чому Перу? Перу величезна країна. До речі, віза дозволяє знаходитися в Перу 90 днів. Це багато. І цього, власне, достатньо, щоб побачити різні регіони. Це сельва, тобто джунглі, це коста, тобто узбережжя, і Ла Монтанья, тобто гори. Це країна, в якій намішано і буквально є все. Говорить та показує Куско, столиця інків. Народ, кит! Досягли. Ось такий він добрий ранок на фермі на півночі Перу. Я себе втішаю тим, що то свинка, то морська свинка. Яка культура справила на тебе найбільше враження? На півночі Перу є місто Трухійо. Це регіон відомий, власне, для мене він не був відомий, але я з цією культурою, власне, там і познайомився, культура моче. Я жив у місцевого жителя Фернандо, і він має достойну колекцію. Як це правильно назвати? Це вироби з порцеляни. Це, знаєш, те все, що викопують археологи. Але вдома, наскільки величезна колекція, йому можуть позаздрити музеї. Просто в побуті використовуються. Такі звичайні, як то сказати, чарочки, так? Тобто люди їх використовують на свята, там, щоб по 3 каплі джина випити. Так от оця стопка, оця чарочка, вона зроблена із кісток і, як сказав власник колекції, з людських. І то є норма. Які традиції або ритуали тебе найбільше здивували? Повертаємося до сонячної Ефіопії.
Мені вдалося потрапити, це не туристична атракція, це, знаєш, як в Україні народні гуляння на свято Івана Купала. От щось подібне на африканський лад. Церемонія булджампінгу. Так, хлопців визнають чоловіками в племені. Це триває, не знаю, 5-6 годин, збирається декілька сіл. Під запальну африканську музику, під барабани, під танці африканських жінок. Зганяється стадо корів. Хлопці молоді мають розбігтися і по спинах корів перебігти на протилежний бік. Мені складно це пояснити, як одне з другим пов'язати, але от якщо ти це виконав, тебе вже можуть називати не хлопцем, але чоловіком. І оцей весь процес вони виконують оголені повністю. Лео, а ну-ка, в якій країні було саме прикольно, саме цікаво, і яку б ти порадив країну підписникам? Знаєш, зараз буде дуже банально і я би назвав би самими цікавими країнами ті, в яких ти от більше витрачав грошей. Отак от банально. Ти можеш їхати, стопити, бачити одну трасу, тобто це все було в мене. Були взяті в оренду джипи, були круті готелі, було спання в наметі десь в кущах і дорога от автостопом, як я вже сказав. Але без грошей подорожі неможливі. Які правила безпеки тобі доводилось дотримуватись в подорожі? Давай, напевно, тут розділимо, так? Які страхи, страхи реальних ситуацій. Та сама Африка або Південна Америка, я не боявся людей, я не боявся тварин. Хоча в своїй голові я це вже прокрутив, а як ти будеш діяти, якщо, наприклад, тебе вкусила змія, що ти робиш? До тебе приходять з мачете, з ножом, кажуть, «Несесіто ту дінеро, давай гроші». От. Є ж люди діляться на ті, які кажуть «дай грошей», а є ті, які кажуть «давай гроші». Розуміємо, да, от різницю. Поводитися відповідно ситуації, раз. Якщо ти приходиш в бідний район, не виглядай там надто багатим. Просто не будь там чужим. Якщо ти приходиш в якусь таку світську спільноту, не виглядай як обірванець. І ти вже не будеш там чужим. Тобто це, власне, як сприйняття тебе, так? А що стосується, власне, безпеки, я страшенно боявся комарів. Комарі переносять малярію, комарі переносять віруси Зіка, Денге, які я благополучно спіймав потім на Фіджі. Що стосується щеплень, я робив тільки одне щеплення від жовтої лихоманки. Це суто бачення моє, можливо, лікарі прокоментують це інакше. Я вважаю, що не кожен імунітет перенесе цю всю масу щеплень, яку варто зробити, там 6-7 штук на отакий довгий маршрут. Я робив те щеплення, без якого тебе буквально юридично не впустять в деякі країни. Як от в Південній Америці це Болівія і від Ефіопії все, що пішло вниз, аж до Намібії. На моєму, власне, маршруті. Заходи безпеки в Бразилії, і в великих мегаполісах Південної Америки на зразок Ліми, або десь в Сальвадорі. Перепрошую за такі деталі. Паспорт, банківська карта, якісь кошти, вони просто туди в штани отак ховалися. Тобто ти тримаєш це на собі. Або просто під одежею десь, або глибоко. Якщо ти на трасі, якщо ти стопиш, так, ти маєш себе виділити. Тебе має бути видно. Ось тому, власне, жовтий колір. Добре, розкажи нам, як ти переніс лихоманку Денге? Власне, що таке лихоманка Денге? Це вірусне захворювання, яке переноситься комарами. І той комар, який переносить Денге, він активний вдень.
Ну, це було Фіджі, це вже проїхано більше половини маршруту, я вважаю. І, напевно, десь трошки от розслабився, хвіст вгору, бігаєш без майки на вулиці. Ну, в якийсь благополучний момент він мене взяв та й вкусив. Чи, напевно, не благополучний, але вкусив. Наскільки благополучно. 39,5, ти обливаєшся потом, в тебе подушка не встигає просохнути. Тебе крутить, як при такому сильному ковіді, знаєш. Ну, хто насправді переносив ковід в такому от стані, чи зрозуміють. А протоколу лікування як такого лихоманки ДНГ не існує. І це сталося на віддаленому острові. В цей час з півночі в напрямку Нової Зеландії йде цунамі, йде тайфун. Я не можу виїхати. Я дістався на центральний великий острів Фіджі, на Віту-Леву. І мій лікар, які він рекомендації мені дає, парацетамол 4 рази на добу, тобто через кожні 6. Багато п'єш рідини води, підтримуєш електроліти, не навантажуєш себе фізично, ну ти, власне, і не в змозі. В тебе відчуття, що в тебе зламані кістки. ДНГ, вона так відбувається такими 2 хвилями. Спочатку тобі дуже погано, потім настає полегшення, в тебе температура може опуститися нижче, ніж 38. І ти вже такий, наче йдеш на поправку, і тут приходить друга хвиля і просто тебе, значить, розмазує по ліжку. Якщо не б'є сильно по печінці, значить ти вижив. А що з комарем? Власне, як на маршруті з'явилися острова Фіджі, це був рейс із Каліфорнії, з Сан-Франциско до Сіднея. І була знайдена акція. Мені переліт коштував 493 американських долари і 50 центів. Це дуже дешева ціна. Насправді такий переліт без зупинки, там прямо в Сідней, він так приблизно доларів 600 має коштувати. І, власне, повертаючись до того злополучного комара, стоповер, тобто зупинка після першого рейсу, і ти очікуєш свій другий рейс. 32 дні. Ну, я сподіваюся, що комар також не постраждав і вижив. Залишилось тільки з'їздити ще раз на Фіджі, може хто буде. Привіт передавайте. У яких умовах тобі доводилось жити під час подорожі? Ця подорож триває вже понад 800 днів, і за цей час вже були абсолютно різні місця ночівлі. Інколи це були відносно багаті готелі там з басейнами на даху на 25-му поверсі. Інколи це були будинки місцевих жителів, але знову, якщо ми відмотаємо назад і повернемося до бюджету, що це все коштує грошей, і тому ти можеш зупинятися в хостелах там за 3, за 5, за 7 доларів. Мені зараз в пам'яті згадується ніч в Намібії. Ми з напарницею з Китаю. Вона ночує в машині, я ночую в наметі. Навколо намету щось бігає. Повний місяць. Є в Африці така тварина, як шакал. Так от їх там, хотів сказати, чоловік 50. Вони чують, що в мене в наметі є якась їжа. І вони навколо твого намету. В цей час світить місяць, я бачу стінку намета. І оця от голова з опущеним язиком, яка дихає і дивиться прямо на твій намет. Наче дуже хочеться вийти і подивитися йому в очі, але ж я саме, їх там чоловік 50. Як це подорожувати самому? Я не знаю. Кажуть, людина народжується сама і помирає сама. Мені так достеменно невідомо, чи я інтроверт, чи я екстраверт. Я можу бути в компанії, там, травити анекдоти, розповідати історії, і так само я можу взяти намет і вийти до моря і жити там сам 1, дні 3 або 5. Подорожі, чому краще їхати самому, чому краще їхати без напарника? Тому що якщо ти їдеш зі своїм другом, чи їдеш з дружиною, з дівчиною, в кожного своя історія. Але якщо ти йдеш сам, ти можеш пірнути глибше, ти глибше знайомишся з місцевими жителями. Тобі ж хочеться з кимось поговорити. І вперед. Так, Лео, ми тебе зустріли
Я нечайно перечепився через тебе, чуть. Іду, бачу Лео. По дорозі йде. Я його знав, бо дивлюсь його давно. Думав, він моряк. І так зустрілися ми з Лео. Я питаю: привіт. Лео зразу мені привіт. Ми познайомились, кажу, дивлюсь тебе. І так завели ми нашу дружбу. І хочу спитати, чи легко тобі знаходити друзів в подорожі? Бо нам ти знайшовся дуже легко. Я не знаю, чи буду я в цьому питанні оригінальним. Мені здається, що справжніх друзів у тебе там 2-3 на все життя, так? Але насправді так, насправді її величність дорога дарує тобі тих людей, яких би ти в звичайному житті, хоча я вважаю саме подорож звичайним, нормальним життям, таким, як воно бути повинно. А в звичайному житті ти би ніколи їх не зустрів. Я, напевно, це так хвилювався перед тим, як ця подорож почалася, отак от працюючи не на свою камеру. В свою камеру я не відчуваю її, розумієш? Це продовження твоєї от руки, і ти дивишся в той екран, і ти говориш, наче от свою історію от розповідаєш своєму другу. А зараз ось мурахи біжать. В якій країні ти відчув найбільшу гостинність? Справді дуже складно вибрати, ти знаєш, чому така пауза була, я в голові перекручував країни, чомусь мені прийшла в голову саме, значить, Аргентина, але ні, давайте віддамо перше місце Австралії. Мельбурн, Австралія, українська діаспора. Мене буквально із рук в руки передають. Я не почуваюся зіркою екрану, я не є кимось великим. Я просто здійснюю свою маленьку мрію, нехай це і довго, можливо, робиться, і такий от тривалий шлях. Мене передають з рук в руки, як якусь диковинку, знаєш. Потім щось подібне відбулося також в сім'ї українців Дмитра та Надії в Таїланді, острів Самуї. Як Дмитро сказав своїм друзям, я вам привезу цілого кругосвітчика. Тобто я, власне, до чого, що для мене номером один, от, нехай мене вся планета вибачить, але гостинність українців була най-най-най. Лео, розкажи нам, скільки коштує навколосвітня подорож? Прямо дуже проситься така проста відповідь, що вона безцінна, тому що це мрія. Але давайте подивимось бюджет. Вона тобі коштує не тільки грошей, вона тобі ще коштує емоцій. Ти в якийсь момент можеш відчувати таке вигорання. Я чому про це кажу? Ти вже не відчуваєш яскравість фарб, як у тебе вже 3-й рік калейдоскоп. Якщо, знаєш, я ніколи не бачив фламінго в живій природі. А потім ти бачиш його 20-й раз, у тебе вже таке от відчуття, ага, іще один фламінго. Я це називаю ефект 20-го фламінго. І повертаємось до грошей на понад 800 днів подорожі. Наразі це менше 20 тисяч доларів. Це ще немає. Я думаю, наступні країни цю планочку трошки задеруть, бо далі буде рух через Тибет. Але щоб було, наскільки бюджетно ти маєш чимось жертвувати. Тобто ти можеш здешевити своє житло, наприклад, але витратити ті гроші, щоб потрапити в якийсь національний парк і заплатити там $50 за вхід, але спати десь в зовсім базових умовах. І я ще економлю на станках для гоління. Цій бороді 800 скільки, 20 днів. Я приїду додому і ми це все збриємо. Чи приносить твій канал монетизацію? Сугубо бачення моє, щоб заробляти на Ютубі якісь достойні гроші. В тебе мають бути десятки тисяч переглядів раз. Ти маєш продавати якісь свої товари, ти маєш рекламувати і продавати чужі товари. Оце тільки внаслідок цього, це бачення моє, тобі Ютуб буде щось приносити. Ютуб – це моя дорога іграшка, це для душі. Я би знімав би ці відео, навіть якби їх ніхто не дивився. Це так, як ми робимо фото на пам'ять. Якщо ми відмотаємо років на 100 тому назад, люди писали щоденники про свої подорожі. Наразі техніка дозволяє зробити відеощоденник.
Наразі YouTube може приносити там тобі 100, 200, 300 доларів, але для того, щоб оцю серію виготовити, ти маєш орендувати житло, там має бути тихо, ти маєш створити комфортні умови для праці, в першу чергу зі звуком. От. І я би сказав про нематеріальні активи. Що подорож дарує тобі друзів, подорож дарує тобі нове коло спілкування, і це безцінне. Власне, я не знаю, навіщо ми їдемо в подорожі. Я би такого питання собі не ставив. У мене є просто таке от відчуття того, що треба, знаєш. А от чому саме? Якщо ти шукаєш відповідь на це питання, значить тобі не треба. З яких джерел фінансується твоя подорож? Чи, можливо, в тебе були якісь запаси? Для того, щоб здобути той ресурс для подорожі, який називається гроші, мій шлях їх треба просто заробити. Тобто я витратив, не знаю, 20 років життя, щоб накопичити ту суму, яку я зараз благополучно трачу. Коли з'явилася в тебе ідея створити YouTube-канал? Я достеменно не знав, як я це буду робити, але я знав, що я буду цю подорож документувати, власне, на пам'ять. А YouTube став просто тією платформою, яка це зробити дозволяє. Власне, ідея ця була в повітрі ще до початку подорожі. Хотілося документувати, зберегти на пам'ять, власне, собі. І я знав, що в світі ще є такі люди, як я, вони, можливо, шукають таку інформацію. На момент початку подорожі я буквально не знав, як тримати ту камеру в руках. І наразі, як кажуть глядачі, є такий відгук, є фідбек. Відео зробились більш професійними. Скільки часу займає створення одного відео? Якщо одне відео триває 20, 25, 30 хвилин на роботу з уже відзнятим матеріалом, я витрачаю дня 4-5, інколи 6. Так, це саме робота з відео, це кольорокорекція, це ти ріжеш файлики по 3-5 секунд, а це обробка звуку, тобто в тебе склеюються два кадри, так? Там в тебе звук був один, а там уже в тебе звук інший, тому що ти двічі вмикав камеру. Але в твоїй голові це цілісна картинка, яка плавно з одного в інше переходить. І для глядача це має бути одне єдине, так як ти бачив. Тому що камера бачить не все. І Лево монтує це все на цьому телефоні. Я сам бачу, як він це все робить. Тими двома пальцями. Я на комп'ютері монтую, і то тяжко буває. А це на телефоні, це просто... Вам потрібно перейти на його канал, підписатися, подивитися на його ролики. Там реально є на що подивитися. До початку подорожі я вважав, що робити відео на телефоні – це нереально неможливо, але достойного комп'ютера я на той момент не мав і, як то кажуть, жаба давила витратити гроші на те все. Їх краще витратити було на подорожі, власне, тому я працюю з відео на телефоні і я думаю, якби це була якась більша техніка, як от ноутбук, нехай 13 дюймів чи 14, десь на даху африканського якогось автобуса він би загинув. Плюс у мене в рюкзаку намет, у мене там спальник, у мене там кухня, у мене там все. І це так воно пресується, складається. Це рюкзак на 13 кілограм і на 68 літрів. Тобто він би просто не вижив фізично. Який шлях тобі залишилося ще пройти? Як я думаю, вже знають глядачі каналу Travel Дівчина, а зараз ми в місті Дананг, Центральний В'єтнам. 23 квітня я маю вийти в Китай. У мене є китайська туристична одноразова віза на 30 днів. Є наміри дістатися через Тибет. Я чому кажу є наміри, бо це буде дійсно складний шлях і не факт, що він вдасться. Там це рівняння з багатьма невідомими. Далі мінімум 1 місяць Непал, далі Індія і далі ми впираємося в таку нову стіну, неочікувану. Кордон між Індією і Пакистаном закритий, якщо я не помиляюся, вже 2-й рік. Як ти далі можеш рухатися з Індії в напрямку Європи, в напрямку України? Ти маєш перелітати. Є варіант перельоту із Нью-Делі або із Мумбаї через Оман, але нафтова ця криза, оця війна на Аравійському півострові ставить
Такий вектор руху знову ж таки під питання. Хотілося би, якщо не буде на маршруті Пакистану, можливо, все-таки через Афганістан, дістатися в Афганістан і включити от арабський світ в свою подорож, бо вже була Африка, був світ Латинської Америки і Північної Америки, будуть різні частини Азії. І далі хочеться вийти в Центральну Азію, швидше всього через Узбекистан. Можливо, Памірський тракт, можливо, ні. Будемо бачити по відчуттях фізичних і по фінансах. Далі перетнути із Казахстана, можливо, побувати в тих краях, де був Тарас Шевченко, дістатися міста Актау, перетнути на паромі Каспійське море, дістатися в Баку. Далі з Азербайджана вийти в Вірменію наразі неможливо, тому виходиш в Грузію. Далі з Грузії перебираєшся в Туреччину. І хотілося б залишатися в більш-менш адекватному кліматі, а не потрапити, як от у мене швидше всього так вийде, у Варанасі, коли там відчувається як плюс 35, а там спалюють тіла людей. Дістатися Стамбула, власне, це буде така проміжна точка, на якій можна сказати, що коло замкнулось, тому що на початку своєї подорожі я був в Стамбулі. І далі дістатися України, столиці міста Києва. Кажуть, хочеш розсмішити Бога, розкажи про свої плани. Ну, я думаю, йому буде весело, але він мені вибачить. Я думаю, на оцей шлях, який я озвучив, на те, що лишилося, я думаю, 1 року буде мало, напевно, 1,5 до 2. Знову ж, чому? Тому що як ти не крути оту лінію на карті чи на глобусі, неможливо зробити так, щоб ти весь час потрапляв в прекрасний клімат. Прекрасним кліматом я називаю плюс 18. Ти або можеш потрапити в холод, або ти можеш потрапити в супервисоку вологість, коли от організм не витримує, як от було, наприклад, в Лаосі, правильно так. В Лаосі плюс 40, зірочки перед очима і смалить сонце. І ти можеш потрапити в ту саму країну, так, але просто в різний час. І в тебе будуть кардинально різні відчуття. Тому, я вважаю, з В'єтнама до України по землі 1,5 року плюс. Так, за 2,5 роки подорожі в 45 країнах світу ти знайшов своє кохання, свою половинку, або ти ще в пошуках, твоє серце вільне, активному пошуку, да. Дивися, подорож така штука, вона тобі дуже багато дарує, але в той же час багато забирає. Якщо в тебе така тривала подорож, ти маєш лишити свій дім, лишити там улюблену справу чи неулюблену, у кого як. Я займався тим, що я люблю. Так само ти, можливо, залишаєш свою сім'ю, але я не розумію, як це от емоційно зробити можна. Тому так, у світі багато красивих дівчат. Я би виділив Бразилію і Кенію. Що б ти порадив людям, які б теж хотіли так подорожувати, але, наприклад, щось їх зупиняє? Більшість думають, що це, наприклад, дорого, або там ще якісь можуть бути причини. Я би сказав, що у вас не вийде так, як в мене не вийде так, як у вас. У кожного буде свій досвід, абсолютно свій. Що би я порадив, це, знаєте, яку би пораду ти дав собі, тому, який був 20 років тому назад. Кажуть, найкращий час посадити дерево 20 років тому, або прямо зараз. Я до чого веду, що якщо є мрія, це не обов'язково подорож. Бери і роби. От лягай в напрямку цілі і лежи в той бік. І воно, якщо ти будеш бити у одну і ту саму точку, ти рано чи пізно стіну проламаєш. От. Тому не відкладати на завтра. Завтра починаються коліна, починається спина, і ти вже просто нікуди не їдеш, а далі залишається така слизька стежка домовлятися з самим собою. Тобто переконати самого себе в правильності рішення, чому ти не поїхав. А як можна набрехати самому собі? Це неможливо. І ти будеш шукати якісь відповіді, можливо, знайдеш, я не знаю, як би я сам собі пояснював, чому я відмовився від мрії. Тому брати і робити це зараз. Можливо, це буде не наскільки великий шлях. Якщо хочеться подорожувати, з'їзд на якусь коротку відстань, відчуй цей досвід. Може, це взагалі не твоє і ти цього не хочеш, а ти вже там з рюкзаком і десь на трасі опинився, так? Почати з меншого, да, дійсно. От,
Щоб я виділив, потрібне класне взуття, бо якщо ти собі ноги натер, то ставиш хрест на всьому. І вчити іноземні мови. Якщо це навколо світу, то в тебе величезний шматок – це іспанська мова. І якщо ти мовою володієш, тобі цей світ відкривається набагато глибше. Кінець відео, паляниця на торті. Як я задаю два питання, ти відповідаєш дуже швидко. Ну, можеш коротко сказати, що і як. Перше я – хот-дог чи банмі? Стейк в Ріо-де-Жанейро. Не подобається тобі ні хот-дог, ні банмі, тоді борщ чи пад-тай? Тайська, азійська кухня – це чудово, але та я можу спокійно жити без борща. Я в Мексиці борщ варив. Найважче було знайти сметану. В'єтнамки чи бразильянки? Бразилянки. Море чи пустеля? Зараз не вийде отакий легкий вибір. Можливо, найкрутіша локація на планеті – північ Чилі, пустеля Атакама. А після того, на переході по Карибському морі в Нікарагуа на Кукурудзяні острова, така найідеальніша гладь води і найкрутіше, що є на землі – це вода. Сам чи з компанією? Що будемо робити? Іти в дорозі. Сам. Автостоп чи літак? Автостоп. Повернутися чи рухатися далі? Їхати далі. Кава чи чай? Кава чорна без цукру. Кава чи пиво? Кава. Пиво чи ром? Ром напій піратів. Азія чи Південна Америка? Америка Латіна. Іспаномовна Америка. Іспаномовна Америка чи Північна Америка? Іспаномовна Америка. Готель чи намет? Готель. Басейн чи море? Океан. Човен чи автобус? Човен. Морем. Це з нами був Лео. Там так і написано Лео on the world. Така гарна в нього жовто-блакитна футболка. Так. Такий у нас ковбой сьогодні в Азії, в Дананго. Він тут застряг трохи. То ми радимо підписатись на його канал. Чесно, дуже цікаво. Особливо останнє я дивився про те, як він перепливає на острів Фукуок. Да. І там, коротше, цікаво. Він гарні слова такі сказав, що аж мене зацепило. Правда. То да, посилання в телеграм-каналі Travel Дівчина і знизу в описі під ютуб каналом. Переходимо, підписуємося. Я думаю, вам буде дуже цікаво. Ну і, власне, з цього треба було і почати. Дякую, що запросили.